Більше 80 бійців обласних клубів із Хуста, Виноградова, Рахова, Перечина та Ужгорода змагалися у спорткомплексі «Іпона» на чемпіонаті Закарпаття із кікбоксингу. Участь взяли спортсмени віком від 7 до 18 років. У кількох десятках категоріях провели з півсотні боїв у розділах кік-лайт та лоу-кік. Усі спортсмени показали високий рівень. Боротьба велася до останніх секунд двобоїв. На чемпіонаті також особливо відзначили роботу тренерів Олега Мартиненка, Ігоря Шимоняка та Олександра Семича. Тепер же усі закарпатські бійці готуватимуться до наступних всеукраїнських турнірів та міжнародних стартів за кордоном. Проводимо заключительний чемпіонат Закарпатської області по кікбоксингу в розділі лоу-кік і кік-лайт. Не всі клуби присутствують, тому що не всі клуби культивують дані розділи. Повторюю, що в кікбоксингу 6 видів, тому у нас є спортсмени і в інших видах. Цим чемпіонатом ми закриваємо наш чемпіонат, будемо формувати команду для участі в наступному році вже в чемпіонаті України. Крім всього, у нас в цьому році ще чемпіонат Європи, у нас один представник Закарпаття Дзунза Дмитрій буде виступати серед дорослих в составі національної збірної. В ноябрі ми проводимо міжнародний турнір Виноградова. І закінчуємо наш сезон федерації це міжнародним турніром, нашим найголовнішим Кубок Святого Миколая, де у нас присутствують команди з України, з Венгрії, Чехії, Словакії, ну і, звісно, збірна Закарпаття буде.